Коли я подумала над тим, що я хочу отримати сертифікат, я зовсім не розуміла і не знала, що на мене чекає. Коли я прийшла до цього дайв-центру, мені сказали, що навчання буде тривати 4 дні. В перший день на мене чекала саме теоретична складова цього курсу. In the muscles, in the fat, in the brain, wherever. Okay? So if you have nitrogen within your body and you come up too fast, it's gonna kill you. Kill? Yes. Because suddenly same effect like the balloon, the small bubbles in your body suddenly get big. Oh. And then you have a reaction which is, it will kill you, alright? So you have to come up slowly. Alright. Breathe, because when you breathe, it comes to the lungs. You breathe out, breathe in, next come to, and so on, okay? Тож, я пройшла перший теоретичний курс, перше заняття. Круто, що я можу сказати, реально дуже круто. Цей чувак, що мені розповідав, він великий професіонал, він займається дайвінгом вже 30 років, 14 з них професійно. А він сказав мені, що я ниряв не також і глибоко, але він занурювався на 80 метрів. Розповів мені самі основні правила. Always breathe. Тобто завжди дихати. Якщо ти затримаєш дихання, буде погано. Необхідно поступово занурюватись і поступово йти на поверхню. Наприклад, якщо ви візьмете банку Кока-Коли, взбовтаєте її і відкриєте швидко, це буде бум. Якщо ви будете відкривати потихесеньку, то цей газ потихесеньку буде виходити і все буде окей. Це жесть вообще. Це золоте правило. Наступне правило, особливо якщо ти початківець, ти маєш занурюватись з кимось. Тобто вони взагалі не рекомендують занурюватись на самоті. Вони не рекомендують занурюватись самому, навіть якщо ти професіонал. Третє правило – не занурюватись, якщо ти почуваєш себе погано, якщо ти захворів, якщо ти дуже сильно боїшся, якщо в тебе паніка і аж трясе, то занурюватись не потрібно, тому що це не закінчиться нічим класним. І четверте правило – ти можеш закінчити занурення будь-коли. І вся команда мусить тебе підтримати і піти теж з тобою наверх. Останнє правило – не брати на себе більше, ніж ти можеш. Дзен і медитація, спокій і краса. Доброго ранку, друзі! Сьогодні другий день мого, так скажемо, тренувального кемпінгу. І сьогодні ми будемо саме занурюватись. Мені дали додаток, в якому, так скажемо, книга, яку потрібно прочитати починаючому професійному дайверу. В більшості своїй там йдеться про баротравми. Вони зауважують, що якщо притримуватись всіх правил, то всі ризики мінімальні. Тобто ти можеш навіть взагалі нічого з тобою не станеться поганого, тільки при умові, що ти будеш дотримуватись всіх правил. 3 золоті правила. Перше – постійно дихати непреривно, постійно спокійний видих, спокійний вдох, спокійно, все це як медитація. Другий – ніколи не занурюйся на самоті. І третій – не переоцінюй свої сили. Тож, 3 золоті правила і все буде кльово. Погнали! Я забираю свою екіпіровку. Вона важка. І інструктор такий, іди бери її. Типу, я не буду тобі допомагати, але це круто, це файн. Так, мій костюм там висить.
висить. Також я повинна забрати ключ, як я розумію. Alright, Mo. You know Muhammad. Mo. Окей, cool. Ми правильно склали всі мої речі. Те, що ми будемо одягати першим, ми кладемо наверх. Але ласти ми поклали, щоб захистити мої речі від випадання. Тож мені показали, як користуватись жилетом, як там все підключати, як перевіряти тиск у балоні, як робити так, щоб люди після того, як ти використав свій балон, потім не подумали, що він повний і не занирнули з ним. Також інструктор розповів про помилку, яку роблять професійні дайвери, які дуже впевнені в собі. Вони не перевіряють, скільки повітря вони мають в балоні. Тобто це дуже важлива штука. Після кожного занурення ти мусиш закрити оцим рычагом балон і випустити все повітря через регулятор дихання. Тобто ти будеш впевнений, що ти зробив все можливе для своєї безпеки і для безпеки інших людей, які, можливо, будуть використовувати твій балон. Я не можу сказати, що це було дуже складно, але важливо зробити все правильно, щоб мати максимальний комфорт під водою. 6 kilos. До мене вирішили додати 6 кілограм. Теж ми їдемо на місце занурювання. Сьогодні ми не будемо занурюватись дуже глибоко, але ми будемо робити всякі штучки-дрючки на мілені, такі як дістати регулятор з рота, або зняти маску, або випустити воду з-під маски. Я думаю, це буде дуже цікаво. Але стрьомно, але цікаво. Трошки переживаю, але інструктор сказав, що це нормально переживати і що він боїться людей, які не переживають. Тож я нормальна. Балон важить 16 кілограм, а я 50. More? That's good. No, that's good. Дуже зручно. І комфортно. Big one. No. Ew. I can help It's you. enough. No, thank you. It's enough. If you don't have enough, I can help you. It's enough. Sure. Show me. You know, my little nephew do bigger than that. No. Your mom gonna watch this? Yeah, Okay. definitely. Now you can Wash it. rinse. All right. That's the good news. Yes. That's the good news. Then you put it on your face. Back again. Good. Yeah, there you go.
було так круто. Ми погрузились на 12 метрів. Ми бачили всіх риб, яких тільки можна. Там був скат і якась ще риба поруч. Вау, це нереально круто. Я взагалі не панікувала, взагалі не боялась. Все було дуже-дуже супер. Вау. She's absolutely right. Страшніше за все знімати маску під водою, тому що коли ти в масці, твій ніс не дихає. Але коли ти знімаєш маску, тобі потрібно контролювати, щоб саме дихати ротом. Бо якщо ти на глибині зробиш вдих носом, ти просто, задихнешся і вмреш. Мені навіть не так страшно діставати регулятор з рота, як знімати маску, тому що, знову ж таки, я не можу контролювати ніс, це дуже складно. Але все класно, я зробила це. Врешті-решт я ж це зробила, в мене все вийшло, інструктор сказав клас. Here's signal, okay? And you start to swim. Like underwater, you do this. Сьогодні ми будемо вивчати вправу, що робити, якщо ти сам під водою, в тебе нема твого баді і в тебе закінчилось повітря. Вчора ми вивчали, що робити, якщо в тебе закінчилось повітря і в тебе є твій баді, твій друг. А сьогодні будемо вивчати, як підійматись безпечно для твого організму. Так, треба буде трішечки поспівати, як він співав. Тобто ти маєш бути впевнений, що ніщо не блокує вихід повітря. Ми будемо робити вправи, там знімати жилет, одягати жилет. Тож зараз ми вже їдемо на нові вправи. І що класно, інструктор сказав відмінність між мастером занурювань і інструктором занурювання. Що мастер повинен повернути всіх там, де він їх взяв. А інструктор повинен повернути всіх живими, тож я не так вже боюсь. Guys, hello. This, hello, stop. This is Titan triggerfish. With the mouth, it can break shells. So it's no point she can smash your bones. Уйди оттуда, уйди. No feeding fish, please. Не корми его. Не Okay, thank you very much. She have something here. When you see it up, go away. Інструктор сказав, що він бачив, коли ця рибка відкусила кусок черепу людині. Краще її не чіпати. Ми вивчили 5 критичних вправ. Саме найскладніше для мене морально було зняти маску під водою. Я взагалі не уявляла, як це зробити, тому що коли ми витягали регулятор з рота під водою, це було якось легше зробити, аніж зняти маску, тому що коли ти знімаєш маску, ти перестаєш бачити взагалі. І на третій день, коли ми робили цю вправу, я навіть розплакалась, тому що я реально думала, що в мене не вийде зробити цю вправу. А я така, ні, я мушу це знати, я мушу це зробити. І все ж таки я проплила в третій день 18 метрів під водою на глибині 2 метри без маски. Як я вже казала, це дуже важливо не панікувати під водою. Тобто, що б не сталося, потрібно дихати непреривно, повільно і відчувати себе комфортно.
Тому що якщо ти запанікуєш, ти почнеш дихати швидше, ти швидше використаєш своє повітря, ти взагалі можеш розгубитися, розгубити регулятор, жакет, я не знаю, все що завгодно. І була така ситуація, це просто жесть, якщо чесно. Тому що ми робимо вправи, типу, я стою на колінах, вже там починаю розтібати свій жилет і відчуваю якийсь поштовх. І після цього моментально інструктор мене відштовхує від цього місця і показує мені рибу. Я така, типу, дивлюсь, ну риба, класна риба, величенька, така якась піщаного кольору, якісь в неї там шипи є, я така, типу, класна риба. А очі інструктора стали в 2 рази більші, він дивиться на мене і такий, ти нормально? Я така, нормально, все класно, що таке? Типу, я взагалі не зрозуміла, що сталося. Як я вже казала, я не перестану це повторювати, і жоден інструктор в світі не перестане це повторювати. Ні стресу, ні переживанням, все повільно, ні різким рухом. Коли ми вийшли на берег, інструктор розповів мені, що просто я стала на хвіст найотруйнішої в світі риби. The point is that the fish, what you see, or how we recognize this fish, is by one eye and the second eye and upset mouth. That's how it looks like in the sand. Okay? And normally you find like a black sand around. Oh. Because when it digs itself, when it hides itself down, the sand underneath or in the seabed is black. I mean, how she appeared there? I was moving a bit like right on here. Actually, look, what I saw that I was just going on, step on her with my knee. It was here, Yeah. and the pine were there. Like your knee was 2 centimeters behind the pine. Смертельно небезпечні іголки були 2 сантиметри від мого коліна. It was your knee. Ага. Here, okay? Yeah. This is your knee. Yeah. And the stonefish was in the sand like here, Ага. laying on the surface, and the pine were here. And your knee is there. From here to here was 2 centimeters, and the fish was like that. This is a fish laying in the sand, hidden in under the sea level, the seabed level. Yes. Okay. She had only the eyes and the mouth here, and 1, 2, 3 pines. Then that was your knee. And no way you can see it because when she buried itself in the sand, like Нормально, так. you were like this, and the pine was 1, 2, 3, and then Wow. when you start to do the exercise and you press really here, Yes. then you were pressing on its tail. Yeah. Then she said, "Oh, I was Yeah. going out." Вау. Така історія, чуваки. Мені інструктор сказав, що якщо б вона доторкнулась до тебе, то ти б зараз не посміхалась, і, типу, не відчувала себе класно, ти просто верещала від страху, від болю, і це було б жахливо. Звісно, він знає, що це була за риба, звісно, він знає, що робити, якщо, не дай Боже, вона когось пошкодила. Тобто він повністю готовий до будь-якої ситуації. Це мене заспокоїло, звісно. Тож наразі я вже дуже-дуже близько до дайв-центру. Я трішки хвилююсь, тому що це 4-й день, і сьогодні я не маю права на помилку взагалі. Мені інструктор так і сказав, що якщо в перший день ти там не дуже зрозуміла, як зібрати акваланг і свою екіпіровку, це окей, але якщо в останній день, то ти не отримаєш сертифікат. Тому я дуже-дуже переживаю, тому що я реально хочу отримати цей сертифікат, довести собі, що я можу це зробити, і що я це зробила, і що я отримала максимум знань, максимум навиків, і що наступне моє занурення, я не знаю, сподіваюся, це буде ще цього року, буде дуже вдалим, цікавим і крутим. Тож, що ми будемо робити сьогодні? Я так розумію, ми будемо повторювати
всі вправи, які ми робили. І також сьогодні ми зануримось на 18 метрів. Це максимальна глибина, на яку ти можеш занурюватись, коли ти отримуєш сертифікат Open Water Diver. Треба зняти цей фільтр, якщо я буду знімати вище, ніж 5 метрів. Але якщо я буду знімати нижче 10 метрів, то все без нього. Все буде дуже добре. Знімати рибок отак. Go. Це реально тупо, тому що я читала цю всю інфу російською, а зараз тобі, пишу англійською. Thank you. Вчора я проходила цей клятий тест, де було 50 питань. І я дуже злилась, тому що, як я вже казала, я вивчала всю інформацію російською, а тест був англійською. Але інструктор мені все пояснив, все переклав, і я здала його на, вгадайте, на 100%. So, congratulations. Thank you. Я отримала свою картку Open Water Diver. Клас. І також я отримала member card, яка дає мені 10% знижки на все в їхній конторі. Have a nice day, yeah? Thank you, you too. Hope to see you again. Клас. Відчуваю себе професійним дайвером тепер. Ви знаєте, це моя середа, де я проводжу час, тусуюсь з такими ж дайверами, як я. Ми розмовляємо на якісь дайверські теми в своєму дайверському крузі. Отак.